Вкрали зброю просто під час навчання. З військової частини у Новограді-Волинському зникли 5 пістолетів та 5 автоматів. Їх не дорахувалися в окремій розвідроті однієї з мотострілкових бригад після навчальних стрільб. Слідчі підозрюють, до викрадення причетний хтось із офіцерів. Спочатку зброю заховали, а коли навчання закінчилися, вночі винесли з військової частини. На місці працюють слідчі прокуратури, поліцейські, військова контррозвідка та СБУ. За викрадення військового майна можуть позбавити волі на 15 років. Є ще певна кількість боєприпасів, а саме магазини до пістолету «Форт», ще були снаряджені патронами. Також є інформація, що причетний був один з офіцерів цієї розвідроти. Докладніше не можу сказати.